От у вересні, коли Віктора Медведчука обміняли на 215 українських захисників, зокрема на командирів полку Азов, які брали участь в обороні Азовсталі, яку, на вашу думку, кількість наших військових можна обміняти на Богуслаєва і загалом чи потрібно його віддавати Росії? Ну, це складне питання. Зрозуміло, що він є носієм певної інформації, важливої для нашої держави, для безпеки нашої держави. Але наскільки це важливо, наскільки вже він дав свідчення, це знає тільки СБУ, правоохоронні органи. Тому тут важко. А наскільки, ну тут ще раз кажу, це він не кум Путіна. Він, звичайно, не має таких зв'язків, як у Медведчука. І тому... Ну, будь-яке, навіть одне життя українського захисника, обмін – це вже непогано. Це вже буде чудово. Бо все ж таки Богуслаєв не захоплений в полон, так би мовити, зі зброєю в руках, а представник політичної еліти України. Давайте не забувати, скільки разів він був депутатом України. Це є таких Богуслаєвих нас дуже багато. Дуже багато. Меншого калібру, більшого калібру. Тому треба якусь групку таку сформувати найближчі там декілька місяців, зловити ще пару, чи просто притягнути відповідальності пару таких одіозних, не одіозних, просто таких от любителів руського міра і оптом, так би мовити, поміняти на максимальну кількість наших бійців. А от що, на вашу думку, більш ефективніше і результативніше з точки зору держави? Щоб такі люди, як Богуслаєв, яких підозрюють, чи і подібні йому люди, щоб вони відбували покарання на території України за вчинені злочини, чи все-таки обмінювати їх і давати їм шанс жити без покарання, але на території Росії чи якихось інших афілійованих до Росії країн? Він своє покарання, слухайте, йому 84 роки, він своє покарання вже так чи інакше отримав. Його плюватись будуть на його пам'ять, і коли будуть згадувати, то будуть згадувати тільки останніми словами. Людина жив як лайно і помре як лайно в будь-яка. А в тюрмі в українській чи в російській десь глубинці, це вже питання таке на смак, так би мовити. Тому я не бачу. СБУ зробила свою справу. А далі вже питання, ну тут ми повинні розуміти, це не тільки питання СБУ, це питання вже політичного рішення. А от, до речі, те, що сам Богуслаєв висловив бажання, щоб його включили у список на обмін, чи означає це, що він вже повністю готовий до співпраці з правоохоронними органами, передати всю інформацію, скажімо так, здати ту мережу агентів, про яку йому відомо, і вже після цього, ну тобто, що це така угода зі слідством, умовно? Я думаю, що це просто дали йому таку можливість. Слухайте, вони мають всі права абсолютно, як громадяни України, всі права на захист, на справедливий суд і так далі. Так, звичайно, щоб такого калібра політик в Росії, в нинішній Росії, як вже б, мабуть, на камеру розповідав би, як, скільки він вдячний Зеленському, не знаю, Залужному, і просив би, щоб його стратили так добровільно, бо він ворог України і так далі. Його би цілими днями, там, не знаю, ну, 84-річного людину легко зламати, і психологічно, і фізично дуже легко. Тому, але йому пощастило, він в Україні, демократичний, слава Богу, Україні, де є хоч якесь право, і він може розраховувати на те, що все ж таки він здохне не в тюрмі, а в Росії своїй любимій. Ну і далі про роботу наших правоохоронних органів. Служба безпеки України зібрала нові докази вини колишніх нардепів від партії регіонів. Зокрема, йдеться про Олега Царьова, Дмитра Святаша та Ігоря Маркова, які сприяли агресії РФ проти України. Про це інформує прес-служба відомства. За даними СБУ, наразі екс-регіонали переховуються на території країни-агресора.
Олег Царьов співпрацював з керівництвом Міноборони РФ після початку повномасштабного вторгнення. Він зливав інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів, і саме він передавав окупантам дані про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтового заводу. Цю інформацію Царьов отримав від ще одного регіонала Дмитра Святаша. Той активно виступав на підтримку РФ, за що Кремль розглядав його як потенційного гауляйтера Харківщини. Він передавав росіянам інформацію про озброєння, час та напрямки руху ЗСУ по території регіону. Ще один підозрюваний – колишній нардеп регіонал Ігор Марков, який регулярно виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. Відео з його провокаційними виступами неодноразово показували в ефірах центральних російських телеканалів. Всім трьом зрадникам наразі оголосили про підозру. От, пане Олексію, як ви вважаєте, після нашої перемоги, наскільки вірогідно, що Росія буде видавати нам ось таких персонажів штибу Царьова для того, щоб вони відповідали згідно букви українського кримінального законодавства? Ну, різні варіанти можуть бути. Якщо буде дійсно справжня тотальна перемога, то в Росії іншого виходу просто не буде. Тим більше, знову ж таки, для нас це шістки, розмінні монети абсолютно для Росії. Тут вона, ну, скажімо, якщо буде вибір між Путіним і оціми шістками, то, звичайно, ці шістки будуть. Чи просто їх ліквідують на місці для того, щоб вони там щось займали. Хоча, знову ж таки, Царьов, останній раз я його бачив особисто, був з ним на прес-конференції 14-го, він же тоді був деградуючий алкоголік. Святаш, ну, пощастило Святашу, що колись в 2014 році, коли його зловили майданівці, його тоді врятували і колеги-депутати від розправи, так? Там дійсно ніде ставити тавра, але... А хто там третій, я вже забув. Третій, якщо не помиляюся, прізвище його Марков, Ігор Марков. А, Марков. Ну, Марков – це з кримінального світу, він, грубо кажучи, ну, він точно, він... Тут екс-регіонал, він такий умовний, його їх, так би мовити, перше, з ким він посварився, це з самими регіоналами ще при владі, коли був Янукович. Тому це дуже добре СБУ, що робить. Можливо, якщо під ними, під кимось з них підірветься наступний автомобіль чи щось таке, це буде таким дороговказом і пам'яткою для всіх колаборантів, що до них руки СБУ, руки українського Мосаду дотягнуться. Якщо не дотягнуться, то вони будуть відповідати перед судом через дуже короткий час. Бо вони дійсно, ну, і пропагандистський якийсь ефект для нас, якщо з ними когось з них щось трапиться, звичайно, буде достатньо великий з точки зору того, що дійсно показує, що, ну, не треба, що співпраця з ворогом не проходить просто так. Ну, то, до речі, факт співпраці Царьова з ворогом, ну, він відомий протягом останніх 9 років. Чому саме тільки зараз ми побачили, підозрюємо? Ну, їх багато дуже. Їх дуже багато. Давайте розуміти, дуже багато. І давайте скажу, друзі Царьова, хороші друзі, я кажу це абсолютно знаючи, про що йде мова, хороші друзі зараз ходять кожен день до Верховної Ради, голосують, і вони є депутатами України. Тому тут, ну, ще раз кажу, багато, дуже багато людей, яких... Це Богуслаєв, Царьов, це такі вже, ну, знаєте, такі прояви, коли, ну, просто спалилися. Да? Якщо Богуслаєв там не розмовляв по телефону, чи не робив там відкрито певні речі, то, можливо, його промайнула би ця доля, так? Іншого когось би стосувалося. Ну, ще раз, ми живемо, намагаємося жити в правовому суспільстві. На жаль, вони, ми всі, ну, тобто я і СБУ, і багато хто інше знає, і цих людей тисячі в Україні на різних рівнях, так? Але кожному треба щось пред'являти. Ну, ми не можемо так, як в Росії, робити, звичайно. От вони зараз, більшість з них зараз, ті, хто не збігла, вони зараз, якщо не в вишиванках і в формі ходять, да, то, ну, принаймні вже думають, коли телефонують по телефонах, коли зв'язуються, взагалі сидять нижче трави тихше води.
Ну, трішки змінимо вектор нашої розмови від таких політичних питань українських, перейдемо до американських. Екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в ефірі телеканалу CNN відмовився назвати Путіна воєнним злочинцем, бо це, мовляв, негативно вплине на можливість угоди про мир. А ще тричі не відповів на запитання, кого хоче бачити переможцем у війні. Про це пише BBC Україна. Трамп сказав, далі процитую: «Я не думаю про це з погляду перемоги і поразки. Я думаю про те, як це врегулювати». Що ж до Путіна, то Трамп назвав його розумним і хитрим хлопцем, який припустився величезної помилки, коли розпочав вторгнення в Україну. І вже вкотре президент США запевнив, що якби Білий Дім у той час очолював він, то війни не було б. А якщо його оберуть знову, переконує Трамп, то він закінчить усе це за добу. Далі також процитую: «Я зустрінуся з Путіним, я зустрінуся з Зеленським. Обидва мають слабкі сторони і обидва мають сильні сторони. Тож протягом 24 годин це буде влагоджено і це завершиться». Така заява з'явилася від Трампа. Ну, не те, щоб не можна було від Трампа очікувати подібних заяв, але все ж таки, на що він розраховує, коли такі закиди з'являються? І невже в нього дійсно є шанс знову боротися за крісло президента США? Ну, слухайте, це демократична країна, в якій відбувається підготовка. Це ще поки що не виборча кампанія, підготовка до виборчої кампанії. І було б дивно, що головний конкурент на даний момент Байдена би повністю підтримував Байдена. Є ключові питання. Це Україна, це не єдине питання, в якому, ну, Трамп розходиться з Байденом. І, ну, принаймні, дискутує, так? Ну, тут ще раз повторю, це нормальна логіка виборчої кампанії. Він не може по-іншому, навіть якщо би хотів би. А проблема в тому, що він ще й не хоче. Да? Це теж проблема. І він бере одне з найгостріших питань. Звичайно, він опонує Байдену. Він розуміє, що американці все ж таки в більшості симпатизують, звичайно, Україні. Так? І він каже, але, звичайно, людей, які в деталях розбираються в усіх нюансах нашої війни, ну, не так багато, ми повинні це розуміти. Американці дуже в цьому плані ізольована нація, вони більш цікавляться своїми проблемами. І він же не каже, щоб здатися, капітулювати. Ні, він вирішить цю проблему 24 години. Це ж популізм чистий, з точки зору просто. Він каже, я можу це вирішити. І з його логікою він не може називати військовим злочинцем Путіна. Він, ну, помилився, Путін, так би мовити. Він так з точки він таку логіку. Ми ж повинні розуміти, що частина електорату Трампа це такі консерватори, любителі архаїки, то до якої постійно і апелює сам Путін. Традиційні цінності, сім'я, анти-ЛГБТ там і все інше, так, боротьба меншин, все всьому цьому прибічників Трампа і опонують. І він так чи інакше він є обличчям цього руху. І виходить, що в принципі, якщо прибрати війну з Україною, то Путін їх союзник, тому що він виступає за ті ж самі ідеї, принаймні назовні, так. Щодо шансів Трампа, ну, я сподіваюся, що наш політичний клас, наша влада вже не буде робити таких помилок, як робили в 2016 році, і повинна враховувати цю можливість. Ця можливість, звичайно, існує. Звичайно, існує. І, ну, скажімо так, зважаючи на поважний вік Байдена і можливості, що з ним, ну, ми всі так знаходимося, так мовити, під Богом, так, і все може трапитись, хоча і Трамп не дуже молода людина. Знову ж таки, я як політтехнолог розумію, що Байдену якраз вигідно, щоб Трамп був його єдиним його опонентом. Тому він, в принципі, так і кампанія і будується на цьому, так? Бо як дуже багато людей, які не люблять Байдена, так само величезна інтерес, звичайно, є і у самого Трампа. І мобілізувати проти Трампа ту публіку, яка розчарувалася в Байдені, а їх дуже багато. Ну, наприклад, ліву частину Демократичної партії. Вони розчаровані в Байдені. Але при загрозі переходу до влади Трампа вони, звичайно, об'єднаються з Байденом.
Шанси є, невеликі у Трампа, але вони є, звичайно. І в будь-якому разі треба будувати політику, враховуючи в тому числі і це. Ну і сподіватися на Deep State американські, які все ж таки якось вирули цю ситуацію. Ну і все одно, ну це не Україна, це не Росія. Це країна з багаторічними демократичними цінностями. Робити все, що заманеться Трампу, не вийде просто, да? Навіть якщо він стане президентом. Да, буде складніше, да, буде, скоріш за все, буде менше грошей, можливо, менше зброї. Але, по-перше, треба ще дожити. Давайте так, у нас війна, а в них вибори. Це величезна різниця, так би мовити. Так? Вибори будуть через півтора, більше ніж півтора роки. Це, ну, це величезний струк просто. Так, почула вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дійсно, будемо слідкувати за подіями, які розгортаються у Сполучених Штатах. Бачимо, що перші такі ластівки початку політичних перегонів у Штатах вже розпочинаються. Тож будемо слідкувати за цим і будемо раді ще раз з вами про це поговорити. Нагадаю, політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.